Ну що ж, митрополит Павло Лебедь досягнув нової кар'єрної сходинки. Раніше він був паша Мерседес, а сьогодні він паша Браслет. За рішенням Шевченківського районного суду, священнослужитель проведе 60 днів під цілодобовим домашнім арештом. Його підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі, виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. У нас багатьох немає. В багатьох немає місця іншого, як тут. Ми тут віддали свою молодість, своє життя. Нас ніхто не заставляє і нас ніхто не зможе заборонити, відірвати від любові Божої. Можемо наблюдати священнослужителя, який вже намолився на курточку Hugo Boss, там, тисяч за 20, може дорожче. Не Бог дав. Да. От через це вони з лаври і не хочуть іти. Тож скоро Пасха, грошики треба заробляти. А от після Пасхи, може, і вже виженуть їх. Ну, надіємося раніше. Хочу защитити владику Павла. От. Я хочу, то який під санкціями? Щоб ви не сміли владику Павла називати так, як ви його називаєте. Більшість людей, які так о ньому говорять, і пальця його не стоїть. Ви повинні це розуміти, що цей чоловік дуже зробив багато для нашої лаври і для нашої країни. І вся клевета... Що він зробив, зробив для країни, ви можете назвати? А ви не зовсім не знаєте, що зробив? Ні, ну ви ж це сказали. Смотря... Та я розумію, то у нього така робота. Ну. Канонічно ви пов'язані з Російською православною церквою. Це питання потрібно вирішувати в якийсь спосіб, розумієте? Не такий вуличний, розумієте? Потрібно, щоб зібрався собор, щоб це було якесь рішення, да? Але ви погоджуєтесь, що нині, поки ви пов'язані з Російською православною церквою. Я цього не від... це так. Чому це заперечують постійно? Я цього не соромлюсь, тому що це, знаєте, ми канонічні люди. Ми маємо якісь правила поведінки, розумієте? І ми просто так взяти щось своє зробити, ми не маємо права. Я думаю, я вірю, що війна скоро закінчиться, буде собор і буде... Я один із тих, хто за автокефалію Української православної церкви. Я хочу, щоб була Україна автокефалія. А можна питання? Це тобто від'єднатися від будь-яких зв'язків із Росією. Чому не останні люди у ПЦМП заперечують цей зв'язок з Російською православною церквою? Люди просто не знають, що їм казати. Треба казати правду. Треба казати правду, бо люди брехню відчувають. Як вас звати? Як можна вас вказувати? Отець Іоанн і Романа. Отець Іоанн. Отець Іоанн, ми вам дякуємо. Зараз ви погано почуваєте? Робите. Ну, можете відійти, будь ласка, я ж не знаю. Ні, можна, будь ласка, не дивитись. Ні, можна з вами поспілкуватися? Не можу, прошу. Вас, будь ласка, або Росія. Ні, кілька питань задати. Або виходимо, будь ласка, перепрошую. Не у судовому, не у залі судового процесу. Я перепрошую. Ні, ну якщо не проти. Ну, не в цьому залі. Ні, просто важлива ваша позиція щодо підозри, якщо ви... Я вам сказав, для цього є адвокати і є суд, в якому я вірю. Тому що я буду сьогодні говорити про свою позицію. Я, знаєте, що я нічого не зробив для того, щоб там сьогодні мене в чомусь обміняти. Це політичний атрибут. Якщо вони мені сказали, що я назвав неправильно там епіфанія, то це моя позиція. А щодо виправдовування агресії? Там і ще інше. Я ніколи не був на стороні агресії, не буду я проти агресії. Якщо це вам собор проводить. Ви дивіться моє інтерв'ю, дивіться. Храни вам тут. Дякую. Треба до мені ще свої речі забрати. Крилась хоча б, рубашки, таблетки в мене дуже багато.
Ваньку попробуйте на голову. Ну, доверю, тут нормально. Але в любому випадку, ну, я би просто трохи ширше зробив. Ну, тут я дуже вдячний за те, що... Можете трохи щось сюди підложити, наприклад, там... Ну, я ж не буду де ходити, ще буду. Я буду вдома молитися. А тепер я вам дуже вдячний к Симону Кіренейському, який допомагаєте нести мені браслет. Отак, ваше святейшество православне помісне церкви, ваше блаженство, наш синод, єпископат, вот так поступають в нашій країні з неугодними людьми.